за інформацією Головного управління розвідки, вчора вперше була дійсно застосована така надпотужна бомба з метою максимальної руйнації тих приміщень, тих, скажімо, комунікацій, які були побудовані на Азовсталі, і де переховувалися дуже багато мирних громадян, і де якраз захисники мають можливість також захищатися і переховуватися від цих постійних авіаційних ударів. Тобто місто Маріуполь фактично знищене повністю. Про це заявляв і очільник міста, і наше військове командування. І це при тому, що при цьому наші захисники продовжують обороняти оцей, скажімо так, ті площі, на яких зосереджені наші війська.